Юрій отримав поранення поблизу Павлополя, що на Донеччині. Боєць із зони ООС був доправлений до Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова 6 травня. Мобільна зв'язь пропадає, літають їхні безпілотники і проводять розвідку, коректують і збросують боєприпаси. Всі були в укриттях. Лічний состав, котрому я прикомандував, зайняти оборонні позиції і в укриття. Вони виконували мій приказ, але я, к сожалению, держати не змог. Поймав пару осколочок. У бійця уламком пошкоджене стегно та око. Окулісти та хірурги вже зробили операції. Зараз він у стані середньої тяжкості. Його стан нормалізується, він потребує ще трошки інтенсивної терапії, втратив багато крові, але все стає на своє місце і ми знаємо, що скоро будемо його відправляти додому. Юрій з Івано-Франківщини. На Донбас пішов добровольцем 2014 року. Боєць не втрачає оптимізму. Хоче якнайшвидше одужати та повернутися на передову. Після больниці повернувся назад в строй, а вже після виходу з сектора, тоді вже додому, відпуск, діти. У мене їх троє, понянчиться треба.